Всім привіт! Якщо ви ніколи не бачили, як виглядають картини на екозамші, скоріше до літературного музею. Тут відкрилася виставка Black Edition. 22 полотна харківської художниці Еліни Фурси прикрасили тварини та жінки. Фотовиставку посетила, і мене дуже впечатлила одна фотографія. Там была изображена темнокожая красивая девушка с такими яркими золотыми украшениями на черном фоне. И я настолько впечатлилась, она мне запала в сердце, что вот и родилась коллекция на черной замши, именно темнокожие, красивые модели, женщины. Сама работа, как все ж таки проходить? Это набагато складніше, ніж на папері малювати, ніж на полотні? Да, это намного сложнее, потому что, так как это замша, не бумага, на ней нельзя стереть. То есть я уже рисую пастелью, сначала рисунок, а потом уже непосредственно я красками специальными для ткани. І не можна ошибитися. А скільки знадобилося часу на те, щоб зібрати таку колекцію? Год. Я над нею працювала год. Три з них вже були продані в Києві. Яка все ж таки ціна на картини? Плюс. Картини від 500 доларів і вище. Фотографуєте саме цю картину. Як взагалі враження від виставки? Я навіть не ожидала, що так цікаво. Я эту художницу не знала никогда. И как пришла, сразу у меня глаза в восторге. Лично мне нравятся больше портреты. Портреты вот девочки в украшениях. Как по мне, очень они колоритные, эстетические, просто шикарные, богатые. И мне кажется, они в любой интерьер очень впишутся и создадут атмосферу. Собі не думали придбати? Думаємо, звісно. Напротив, є робота «Дівчинка з красними губами» в золотих цепях. Це взагалі перша робота, з якої з'явилася ця виставка. Вона прекрасна. Ззаді мене темнокожа дівчинка з шикарними губами і шикарними украшеннями не менше красива. І взагалі, в принципі, ідея. Я вперше на виставці, де рисують на еко-замші. Просто очаровательна виставка. А як вам портрети жінок? Мене портрети жінок дуже восхитили, прямо скажем. Більше, ніж тварини? Ну, я не знаю, мне женщины вообще больше нравятся, чем тварины. Очень вдохновляющая выставка, мне очень нравится все. А яка картина найбільше сподобалась вже? Знаете, вот там, где две девушки в кружевном еле видном платье заметно, очень красиво. Вот замша, да, она такую придает вот глубину цвета, фактурность, а вот именно вот серебро и золото придавало вот такую нарядность, она вот переливалась при разных вот лучах, так сказать, света. Виставка відкрита до 25 серпня включно. Вхід вільний. А ви разом з редакцією долучайтеся до культури та шукайте нас у соцмережах. До зустрічі!